Астрологічний прогноз на 5 листопада. Овен. День очищення і відмови від усього непотрібного. Гарний настрій захопить вас цілком. Приділіть велику увагу близьким людям і дітям. Любов і повага оточуючих вас людей додасть вам заряд бадьорості та оптимізму. Тілець. Суєта і домашні клопоти можуть принести взаємне роздратування, непотрібні суперечки і конфлікти у відносинах. Дрібні турботи будуть постійно нагадувати про себе і забирати багато сил. Однак незабаром настрій зміниться на краще, і ви, як і раніше, будете радувати друзів і близьких своєю дотепністю і товариськістю. Близнюки. У першій половині дня метушня і домашні клопоти можуть негативно вплинути на відносини з близькими. Проте увечері настрій покращиться. Енергійність, оптимізм зроблять вас чарівними для осіб протилежної статі. Рак. Цей день може принести непорозуміння, суперечки і конфлікти. Радимо усамітнитися на деякий час. Настрій зміниться на краще, і ви, як і раніше, будете радувати своїх близьких своєю чарівністю. Лев. Гарний настрій і життєрадісність зроблять вас центром будь-якої компанії. Любов і повага оточуючих вас людей додадуть вам заряд бадьорості та оптимізму. Можливо, саме сьогодні вам пощастить вирішити особисті проблеми, які не покидали вас протягом останніх днів. Діва. День очищення і відмови від усього непотрібного. Не варто братися за справи, про які ви не маєте повного уявлення. Щоб не довелося розчаровуватися, відкладіть виконання задуманого на початок нового року. Приділіть більше уваги дітям. В цьому випадку ви знову відчуєте радість. Терези. Сприятливий день для спільного планування, домашніх турбот, для візитів, прийому гостей. Жінки Терези зможуть блиснути своєю чарівністю і талантами. Сприятливі поїздки, зустрічі, обмін інформацією. Скорпіон. День принесе приємні клопоти. Ви зможете з успіхом завершити всі справи, так як положення планет сприяє цьому. Вечір обіцяє бути спокійним. Ви відчуєте комфорт, віру в свої сили. Спілкування з дітьми пожвавить спогади дитинства. Стрілець. Радісний настрій, оптимізм, енергійність зроблять вас чарівними для осіб протилежної статі. Хороший день для веселощів, нових знайомств. Сьогодні вас чекає успіх. Козиріг. Домашні клопоти і турботи захоплять вас цілком. Приділіть велику увагу близькій людині і дітям. По можливості утримуйтесь від важкої їжі і зловживання міцними спиртними напоями. Непомірність у їжі згубно позначиться на самопочутті. Водолій. Двоїстий суперечливий день. З одного боку, водолії будуть відчувати радість, з іншого – передчувати і передбачати тривожні події, які можуть бути пов'язані з глобальними змінами в житті. Рекомендується відкинути важкі думки. Риби. Вас чекає суперечливий день. В першій половині дня – піднесений настрій. Друга половина може принести розчарування і безпричинну тугу. Не піддавайтеся емоціям, не концентруйтеся на своїх переживаннях. Спробуйте сьогодні забути про проблеми. Це був астрологічний прогноз на 5 листопада.